Хаотично розміщені провода, все на соплях тримається, тобі на штани проливається 3 літри кислоти. І що, нога ціла? Як бачиш, сижу з двома, без протезів. Приходиш до них, вони тобі кажуть, принеси то таке-то, таке-то, так як в тебе диплома на руках ще нема. Не пхати руки туди, куди вони можуть звідти не вернутись. Я думаю, що до кінця свого навчання в аспірантурі я зможу надрукувати щось за допомогою електрохімії. Усім привіт! Вступ в аспірантуру – тема нашого випуску проєкту «Кампус» сьогодні. Михайло Котик закінчив бакалаврат та магістратуру хіміко-технологічного факультету і зараз розповість, як стати аспірантом без СМС та реєстрації. Міша, я тебе вітаю. Привіт, дякую, Даша. Стосовно вступу в аспірантуру в цьому році, все якось відбувалось скомкано, багато чого переносилось, багато чого відкладалось, захист перенісся. Ускладнився доступ до корпусів, але це все було реально зробити, тільки... Коли в тебе сталеві нерви? Ой, сталеві нерви – це замало сказано. Це вони, скоріш всього, мають бути титанові, бо просто отут приходиш до них, вони тобі кажуть, принеси то таке-то, таке-то, так як в тебе диплома на руках ще нема. А ти йдеш в деканат, тобі там кажуть, що таку довідку ми не видаємо, вертайся в відділ аспірантури, питай, що там точно треба, і ти отак півдня бігаєш з першого корпуса в четвертий туди і назад, потім під кінець вечора знаходиш замдекана по навчально-виховній роботі, в нього за 2 хвилини вияснюєш все, що має бути, і просто вимотаний, нервовий, і йдеш додому, чекаєш понеділка, щоб знову почати 9 кругів пекла намотувати між корпусами. Ну, бюрократію ніхто не зупинить, на жаль, чи на щастя, не знаю, але все одно хочу тебе привітати, бо 1 жовтня зарахування, скоро ти станеш аспірантом. Скажи, будь ласка, тобі не набридло 5 років вчитися? Навіщо ти знову йдеш на навчання? Ну, якщо в загальному це не 5 років, а 9, так як я перед КПІ закінчив 4 роки в коледжі, також по 161 спеціальності, а в КПІ оці, як ти сказала, 5 років пролетіли незамітно, так як половина з цього терміну пройшла на дистанційному навчанні і доступу до реактивів, до роботи руками, до роботи з обладнанням не було від слова зовсім. І от якраз зараз, коли хоч і в період війни, і ніхто не відміняв те, що коронавірус нікуди не зник, все одно є більша можливість приходити в навчальні корпуси і робити щось руками. А який у тебе фах в дипломі зазначений? Технологія електрохімічних виробництв, а з спеціальності хімічна технологія та інженерія. В загальному за дипломом я можу працювати на будь-якому хімічному виробництві в Україні, і не тільки хімічному, також харчова промисловість, але більш це, що я вивчав, більш спрямовано, це електрохімія, це та ж сама ювелірна промисловість, є завдання для електрохіміків, виробництво різних продуктів по типу водня, кисня, кальцинованої соди, це все вимагає доступу і знань з електрохімії, щоб процес можна було пришвидшити і не робити, як наші дідусі і бабусі, все в чанах з лопатами. Дуже цікавий напрямок. Напрямок дійсно цікавий, правда, доволі важко його вивчати, коли в тебе немає практичних навичок і практичного досвіду в роботі в лабораторіях. Міша, давай детальніше про вступ, які тобі потрібні були документи, беруть усіх, чи є конкурс? В цьому році, скоріш всього, як і в минулих, з документів потрібно було тільки ти, твій диплом магістра і паспорт. Все інше тобі тут видавали, тобі видавали заяву, яку потрібно було заповнювати, договір. А стосовно того, чи йдуть зараз в аспірантуру, я б сказав, в цьому році, конкретно на моєму факультеті, конкурс був 2 людини на місце.
І при тому поступали студенти, люди, які закінчили КПІ включно, ну, 4 і більше років тому. Зі мною за партою на екзамені сидів чоловік, який закінчив КПІ в 2011 році. І поступити в цьому році було дійсно важко. Ти вже знаєш, що тебе чекає на навчанні? Чи все буде вирішуватись по ходу? Я знаю вже, над чим я буду працювати, знаю, з ким я буду працювати. Це буде стосуватись розробки 3D-принтера, який буде друкувати на основі електролізу. Установка працює, я її перед захистом магістерської дисертації встиг опробувати. Вона, правда, зараз працює тільки так 50 на 50, але далі ми будемо досліджувати нові електроліти. І я думаю, що до кінця свого навчання в аспірантурі я доб'юсь того, що зможу надрукувати щось за допомогою електрохімії. В чому його фішка порівняно з іншими, чи є аналоги? Що ви плануєте з ним робити? Зараз про аналогів я не чув, а різниця в тому, що звичайні 3D-принтери, вони працюють або на пластикових основах, подається звичайна пластикова проволочка, а електрохімія, воно буде працювати за рахунок того, що сам процес буде відбуватись в товщі електроліту, і робоча поверхня буде рухатись, і за рахунок того, що буде проходити електричний струм, воно буде відбуватись нарощення фігури чи тому подібного. Аспірантура – це про науку. Ти плануєш стати великим науковцем? Ну, науковцем не факт. Я більше люблю працювати руками, описувати те, що я зробив, мені не подобається. Це занадто муторно, однотипно. Сидиш, набираєш текст, очі печуть від роботи. А от сісти за лабораторний стіл, поробити руками, це мені приносить задоволення і просто не помічаєш, як пролітає час. Аспірантура платна чи є бюджетні місця? В цьому році конкретно на мій факультет виділили 10 навчальних місць, 8 з яких бюджетних, 2 на вечірню форму навчання. Я, на жаль, пройшов тільки на контрактну основу і буду навчатись по можливості на контракті, а при наявності місця переведусь на бюджет. А це дорого? Контракт скільки на аспірантурі коштує? Зараз контракт на аспірантуру на перші 2 роки навчання коштує за рік близько 45 тисяч. А якщо тобі вдасться перевестися на бюджет, стипендія в аспірантів є і скільки вона, якщо є? Так, стипендія в аспірантів передбачена, якщо не помиляюсь, вона зараз в районі 7 тисяч. Ну, як для просто того, що тобі приходить раз в місяць, як манна, це дуже добре. Але ж це тільки в бюджетників, контрактників такого немає. В контрактників і на вечірній формі навчання стипендія не передбачена. Також контрактникам передбачається надання гуртожитку, а студентам, які вибрали вечірню форму навчання, їм не дають ні стипендію, ні місце проживання в гуртожитку. Скільки потрібно навчатися на аспірантурі і чи можеш ти достроково закінчити? На аспірантурі потрібно навчатись 4 роки, а про дострокове закінчення, так, воно можливе, але для цього тобі потрібно повністю написати свою роботу дослідницьку і достроково можна буде її захистити. Міша, підготувала для тебе короткі питання, на які ти повинен швидко відповісти. Готовий? Так. Який предмет за роки свого навчання вважаєш непотрібним? Філософія. Досліди в лабораторії чи наукові статті? Досліди. Ідеальне місце роботи? Начальником цеху. Аспіранти мають бронь від служби у війську? Аспіранти рахуються студентами і їм передбачена бронь. Якщо це денна форма навчання. Що останнє брав у бібліотеці КПІ? Антропу. Коли-небудь був за крок до відрахування? Так. Викладач з тебе був би суворий чи лояльний? 50 на 50, я дуже змінюю свій характер від свого настрою, тому якщо в мене хороший настрій, я б лояльно ставився, якщо мені його зіпсували, я б мучив всіх. Ховайся в жито. Яким спортом займаєшся?
Зараз, на жаль, ніяким, але до поступлення в КПІ активно займався важкою атлетикою. Коли-небудь казав викладачу, що він неправий? Звісно. І що було? Даю свою точку зору, виявився правим, все. Коли востаннє був на поляні? На поляні? Вчора. Найтрешовіший випадок за всі роки навчання в КПІ? Бачите, як тобі на штани проливається 3 літри кислоти. Ти міг піти в аспірантуру в інший ЗВО. Чому зупинився на КПІ? Я звик до обстановки, звик до людей, які мене оточують, а в інші вузи не дуже хотілося. Це звикати до нових викладачів, звикати до нових одногрупників, студентів, з якими буду пересікатись в тому ж гуртожитку, нові завідувачі, нова обстановка, нові умови. Це занадто важко і важко для нервів. На бакалавраті та магістратурі тобі все подобалось? Все, крім дистанційки. З ким зафрендився на кафедрі? Якщо ти про викладачів, так. В мене доволі хороші стосунки з більшою половиною викладачів на кафедрі, є до мене добре ставляться на інших кафедрах. Я їм допомагаю, вони мені допомагають. Ти вчив усі предмети, чи вибирав свої улюблені і ті, які тобі необхідні, а на інші трішки можна було підзабити? Я, можна сказати, періодами не вчив взагалі предмети, бо пропадав на роботі, а коли приходилось, я вчив предмети ті, які стосуються більше мого фаху, а всі інші я чисто за рахунок хитрості виїжджав і здавав все. В кого списував, розказуй? Списував? Рішали? Ні, списував я з конспектів, які мені благополучно діставались від старших курсів, або сидів з старостою і допізно до ночі виконували всі завдання. А чи були у вас на потоці студенти, які йшли зі спеціальності? Так, за 5 років, які я провів в КПІ, в мене з груп двоє студентів самі вирішили закінчити навчання і піти просто працювати. Знайомі з інших кафедр, груп також просто забирали документи. Я думаю, що вони просто емоційно перегорали в деякий період. Це, на мою думку, трапляється в усіх студентів, які навчаються. Цей період просто треба перетерпіти, пересилити себе і змусити знову взятися за навчання. Ти подався до аспірантури і, за логікою речей, мав би вже працювати на кафедрі. Чи, можливо, ти працюєш за фахом? Так, я працював на кафедрі. На кафедрі я займався з своїм дипломним керівником. Ми розробляли теми тендерів, які виграла наша кафедра, розробляли наночастинки срібла, синтезували їх з водних розчинів, потім робили досліди на створення іонних рідин і за допомогою цих саме рідин синтезували наночастинки різних металів. Також займалися корозійними випробуваннями і в переміжку з цим всім допомагав викладачу навіть розробляти лабораторні роботи для молодших курсів. По питання по тому, чи я працював по спеціальності, так, я працюю по спеціальності, почав працювати по спеціальності з третього курсу бакалавратури і вже змінив 3 робочих місця по спеціальності, але з кожним разом виходить так, що я все більше і більше перелаштовую з загальної хімічної технології на напрямок конкретно свого навчання, тобто електрохімія. Твоя сфера, вона перспективна в Україні?
В Україні перспективна, думаю, так. Зараз до нас на кафедру поступають доволі багато пропозицій по пошуку студентів, які хотіли працювати. Є дослідні лабораторії, які шукають студентів, є підприємства, яким потрібні люди, які мають хоч невеликий, но досвід роботи в електрохімії. Робота доволі перспективна, і спеціалістів потребують дуже багато галузей промисловості. А чи полюють якісь підприємства на фахівців саме таких, як ти, твій фах? І які зарплати у вас? Зараз є підприємства, яким потрібні саме студенти моєї спеціальності, але так як не всі, хто навчається, працювали паралельно навчанню по хімії, не завжди хочуть брати таких студентів, але є доволі перспективні пропозиції. В минулої осені нам прийшла пропозиція на, не пам'ятаю точно, чи майстер і замісник майстра, чи начальник зміни і замначальника зміни з зарплатами вище 30 тисяч. А багато твоїх одногрупників пішли працювати саме за фахом? За фахом, якщо так порахувати, з тих, хто навчалися зі мною на магістратурі, працюють зараз всі. Правда, дехто працює більше в медицині, це на фармаку і інших підприємствах. Дехто зараз за кордоном займається науковою діяльністю, так як поїхали туди закінчувати навчання. І є ті, і я працюю тут, в Києві. Як ти плануєш далі будувати свою кар'єру? Планую закінчити аспірантуру, і якщо мені буде подобатись працювати з студентами, подумаю залишитись на кафедрі в якості викладача, а якщо це не буде приносити мені задоволення, а буде тільки просто псувати нерви, я або залишусь на кафедрі в якості наукового працівника і буду займатися тільки науковою діяльністю, або продовжу працювати в компаніях, підприємствах. Так, в компаніях, в підприємствах, яким потрібні спеціалісти з освітою. Яким ти бачиш ідеального фахівця твоєї галузі? Ой. Що він має робити? Вміти? Вміти знати загальні теорії хімії і просто не пхати руки туди, куди вони можуть звідти не вернутись. На даному етапі ти задоволений своїм життям? Чи якщо були б варіанти, ти щось би змінив? Якщо була можливість, я б залюбки змінив Київ на якесь місто навіть за кордоном. Так як спеціалістів з хімтеху доволі часто запрошують на навчання в міста Європи та навіть Азії. Міша, дякую тобі за розмову, ти класний. Я бажаю, щоб у тебе вийшло все з аспірантурою, ти, можливо, там став крутим викладачем, спробував себе на підприємствах і, будь ласка, без взривів водню. Давай підсумуємо. Дуже дякую, Даша. Це був проект «Кампус» каналу КПІ Медіа. Лайки, коментарі і чекайте на нові відео.